Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Всім привіт з півдня Одеської області. Сьогодні розкажу вам, що я буду робити з шавлією. Я вам покажу на прикладі одного куща, але свою шавлію я не буду зараз обрізати, хоча вона вже ось і є сухі насіннячка. Ну, цю, може, я зріжу, просто насіння, але коротко я буду обрізати вже коли буде дуже холодно. Тому що якщо я обріжу зараз, то вона пустить знову паростки. Буде вегетувати і, ну, навіщо, потім легкий морозець і вона померзне. От в мене є такий кущик шавлі, плюмоза називається. Бачу, тут є назва плюмоза. Я її підв'язувала, щоб вона на стежинку не нахилялася. І що я зараз зроблю? Зараз я буду обрізати отак. Ви бачите? Ось оці обріжу коротенько-коротенько. Отак всі пагони пообрізаю. Могла б не різати, бо вона ще ось квітує і може ще у нас буде тепло, то вона б ще квітувала. Ви бачите, в неї ще є такі молоді пагони, молоденькі. То я їх не буду чіпати, бо в нас тепло. В нас може ще місяць отака погода протриматись. Тому не буду обрізати. Якщо у вас холодно, то ну, один кущ покажу, як я зрізаю на зиму. От просто отак над землею. Отак. Ви бачите, скільки тут молоденьких. Ось вони. Ось вони. Дуже багато. І от я зараз зріжу коротко. В нас тепло. І оці молоді підуть знову наростати. А потім трошки морозець вдарить. І вони померзнуть. Ну, тобто рослина буде витрачати зайві сили. А це не дуже і потрібно їй перед зимою. Хоча мені здається, шавлі це такий, я б сказала, бур'ян, судячи з того, що вона ось там кругом мені насіялась і навіть у щебні попроростала, то потрібно зривати насіння одразу, бо насіється вам. І отак на зиму, отак я зрізаю повністю. Воно все одно померзне. Навесні, коли ще не прокинулись росточки, то я ще підрівняю буду. Бачите, вже можу ще отак оці стовбурці вирізати. Можна зараз це зробити, якщо є час та натхнення, чом би ні. І отак обрізати перед зимівлею. Вкривати нічого не потрібно, вона і так виживе. Шавлія не любить вологу, щоб ви знали. І я посадила шавлію одразу, ну, думала, як краще для неї, то я посадила прямо під оцим крапельним, під дірочками оціми. І побачила, що їй це не дуже подобається. Вона почала якось декілька ростків, декілька паростків загнивати. Тому я вже пересадила її трохи от сюди ближче до бордюру. І бачу, що так вона їй так краще. Таке коротеньке відео. Відповідь на запитання, бо питали в мене,
як зрізати чи не зрізати шавлю перед зимою. Зрізати. Вона все одно померзне, тому зрізати. Але зрізати вже коли холодно. Ну, так, як і троянди. Питали, ріжу чи не ріжу? Ріжу. Ріжу не коротко, ріжу десь 80 метр від землі. Листячко прибираю все. І вже коли холодно, коли, ну, прям так, я вже в курточку вдягаю, шапочку таку, і тоді вже ріжу. Якщо зараз обрізати, в нас ще може бути тепло. Ну, десь, ну, тижня три точно буде тепло. Я обріжу, вони почнуть отут з бронячки випускати паростки. І в легкий морозець вони померзнуть, почерніють. Тому краще цього не робити. Бо ж подивіться на оце японочка, принцеса Майя. Зараз обійду, покажу вам. Пройти біля хурми і не показати не можу. Шада, до речі, вже з успіхом її їсть. Хоча вона ще терпка і в'яже. Ну, я навіть не знаю, як вона її їсть. Я тільки знаходжу оці, як вони правильно називаються, не знаю. От хвостики оці знаходжу. З'їдає. Не знаю, як вона це. Смачно їй чи що. Поки що вона не смачна, але вона її їсть. Низенько ось, на рівні, можна сказати, 70 сантиметрів від землі. І вона її їсть. Ось вона, принцеса Майя. Розмір квітки. Дивіться. Величезна квіточка просто. Це другий рік. Троянда від розіни, розплідник розіна. Дуже гарна троянда. Дуже-дуже. У нас сьогодні така спека знову. Ну, хоч вітерець є трохи. От, щоб ви розуміли, от, бачите, у футболці. Дивіться, яка картина. Лаванда. Мало декілька квіточок, але все одно приємно такий колір в неї. А там на задньому плані гвоздичка. Це вона, мабуть, втретє вже квітує, ця гвоздичка. Аромат такий йде. Вітерець подув і одразу такий аромат, наче весна вже. Чиріки мої ще. Скільки. Вони зараз самі смачні такі. Вчора закривала на зиму плече. До речі, я вставлю вам відео, як я робила, якщо, ну, наприкінці ставлю, якщо кому потрібно, то подивитись. Краса. Тут, де я перепланувала півонії, порозцвітали хризантеми. Я хочу їх теж, ну, трохи порозсаджувати, перепланувати. Але не чіпала, бо вони квітують. Шкода їх зараз чіпати, особливо оцю, вона висока. І якщо буду пересаджувати, то я їх і поділю, і кому потрібно, виставлю у групі. Особливо багато оцих в мене. Такі крихітки, подивіться, які маленькі. У мене їх багато, то виставлю у групі. Гарнюнькі. Такі малесенькі-малесенькі помпончики.
Оце один тільки кущик. Є ще такі хризантемки. Вони темніші, ніж на відео. Такі наче аксамитові. Можу вловити колір. Темно-темно бордові. Теж один кущик. Отакий є один. Але тут шада ходила туди-сюди, та і я пересаджувала. Півонії, мабуть, теж наступила. І поламаний весь. Тільки один. І така краса є сонячна. Милота. Це мені кума подарувала. Її зять подарував на день народження, а вона мені шматочок. От люблю жовтий колір. Жовтий, червоний люблю, але жовтий більше. Розмарин почав квітувати. Поки я збиралась його обрізати, кулькою зробити, як завжди, то він вже і заквітував. Тут я почала ось і кинула, перемкнулася на якусь другу шаду. Ну, добре, добре. Зараз і тебе покажемо. Привіт. Прийшла і штовхає мене. Все. Вушко почухали. Все. Подивись на мене. Ну, давай, подивись. Ну, ти моя красуня, які в тебе очі гарні. Ти моя красуня. Так. Ну все, я ж тебе погладила. Все, шана, все. Вільям Морріс не показувала вам, бо він тільки розкрився. Зараз піду у овальний свій квітник і подивимось там. Мабуть, вже принцеса Шарлін де Монако добре розкрилася. Покажу вам її. Ось вона. Принцеса Шарлін де Монако. І вона ще не повністю розкрита. Така, наче бубочка всередині тверда, ще буде розкриватися. Квітка напіврозпуск, подивіться, яка вона величезна. Дуже-дуже ароматна. Навіть чоловік стояв поряд і каже, як пахне троянда. Яка троянда? Пішов нюхати і виявив, що це вона. На відстані пахне. Blue Girl. В неї зараз такий ніжно-бузково-попелястий колір. Прямо дуже-дуже популястий. От ще одна квіточка вже така. Ось-ось посипеться. То вона майже сіра. От на камеру бачу, що ні, не передає камера, а вона майже такого сіро-бузкового, не бузкового, сірого, а сіро-бузкового кольору. Артеміс. Зефірка.
пішла знімати шавлю, але дуже швиденько перейшла до троянд, як завжди. О, як гарно, дивіться. Артеміс і мока роза. Яке гарне поєднання. Мока роза. Квітка августи розміром з півонію. Яка красуня ця троянда стала. Я її завжди показую і розказую. Сподіваюсь, що може хтось колись все ж таки впізнає її. Ви бачите, зовсім зелений краєчок. Ось. Напіврозпуск. Ось вона вже майже розкрилася. Розкривається вона довго. 2 тижні більше. Вона може у такому стані бути. У такому. Ця така жовтенька-жовтенька. Наче не з цього куща. Бо інші отакі. З білим майже реверсом матовим таким. Що ж це за красуня? Ну от мені підказали капірінья. От на капірінью вона дуже-дуже схожа. В кого є капірінья, будь ласка, подивіться. Порівняйте зі своєю. Комтеса. Так виглядає комтеса восени. Сьогодні 31 жовтня. Ще покажу вам джаліту і буду завершувати відео. Воно дуже гарно зараз. Відео з рецептом лечо я вам вставлю наприкінці. Кому потрібно, той додивиться до кінця відео і може комусь стане у пригоді мій рецепт. Я полюбляю такі рецепти прості. Прості, нескладні і швидко, які можна приготувати. Не заморочуватись. От це лечо якраз з таких рецептів. Якщо вам це не потрібно, напишіть мені у коментарях. Якщо вам така ідея сподобалась наприкінці вставляти якісь такі простенькі рецепти, то теж напишіть, будь ласка, мені. Всім дякую за підтримку каналу мого. Дякую, низенько вклоняюсь всім нашим захисникам, всім, хто допомагає, хто донатить.
на армію, хто волонтерить, хто як і чим допомагає. Але більш за все я вдячна нашим захисникам. Дякую, дякую, дякую і низенько вклоняюсь. Слава Україні, слава нації і смерть нашим ворогам. До зустрічі, друзі!